Сьогодні до 11 години ранку розкупили майже все м'ясо на продуктовому ринку в центрі міста, каже продавчиня Галина, яка працює в м'ясному павільйоні. Жінка пов'язує це з карантином. Каже, ціни дещо зросли. Не набагато, але на пару рублів піднялися. Ну, в середньому 120, задня частина була 110. Купували по кілограму, ну і дуже була погана торгівля. А зараз, в зв'язку з цим карантином, всі запасаються на майбутнє. Запасаються так, більш-менш по 5 кілограм, по 6, на цих дві неділі запасаються. Прийшла за продуктами хмельничанка Олександра. Каже, від сьогодні одягатиме маску в місцях масового скупчення людей, дотримуючись карантину. Мені чоловік колись приніс півпачки масок, я працюю в сфері обслуговування, але я ними не користувалась, мені зручніше було на резинках одягати, якщо хвора. А зараз як знайшли? Я розумію, що вони діють, краще одягати не тих, хто хворіє, але про всяк випадок. У рибному відділі працює продавчиня Надія. За її словами, сьогодні зранку було більше покупців, ніж зазвичай. Ціни на продукцію у них поки не змінилися. Ціни не піднялися, все стоїть на своєму місці. Не дорожче поки нічого. Багато людей брали, бо люди теж переживають, як буде далі. От, ну, зараз вже успокоїлися, людей почти нема. Трохи брали 3-4 кілограми, бо люди переживають, бо діти вдома, і вони, щоб щось було купити, з'їсти. У відділі з крупами хмельничанин Олександр каже, днями купував гречку по 28 гривень за кілограм, а сьогодні її вартість 40. Пов'язується з ажіотажем навколо карантину та способом швидкого збагачення підприємців. Ніхто нічого не робить. Якщо на сьогоднішній день, от тільки що дзвонили на крупзавод, сама гречка 13500, якщо помножити на 2, то буде крупа десь приблизно 27, то є 27,40 з заводу, я думаю, це ж не везти ні в Київ, ні за границю, це 5 кілометрів привезти, то я думаю, 13 гривень доставка до заводу – це забагато. Вартість гречки зросла від сьогодні, каже Лариса, яка продає на ринку крупи, макаронні вироби тощо. 40 гривень. Важливо, ви змінили ціну сьогодні. Да, сьогодні змінилось. Макарони, як були 18, так і осталися. В очках по 25. Так все стоїть. Я просто на гречку пішла. Але я не знаю, що буде взавтра. Ви бачите, ажіотаж такий, дуже важкий ажіотаж. Жінка додає, дефіциту продуктів у продажу на центральному ринку зараз немає. Вистачає. Да, привозять, поставки є багато. Привозять, є. Поки є все. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.